מרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים. קשדי צ'לובק שטו יבויס מלסרדיה, נקשדי צ'לובק, אונטוז'ה בודית פלוצ'יל מלסרדיה. אל נערויז בובל שום יושבנו, גם בוכינו, בזוכרנו אס ציון. Равін зачитав уривок із псалому. Молитвою присутній біля пам'ятника жертвам Голокосту вшанували тих, хто не пережив трагічні події 45-го року. Згодом поклали у підніжжя монумента лампадки. Свою лампадку запалює і пан Юрій. Щороку 27 січня він приходить сюди. Ще 3 роки тому разом з ним була матір, проте її не стало. Жінка багато розповідала сину, що таке Голокост. Була однією з тих, хто не з чуток знав, що таке життя у концтаборі. Чоловік розповідає історії, що розказувала мати, і наводить паралелі із сьогоденням. То там залишились ми 2 бабусі, дідусь. А значить, тіточки, дядечки, всього 8 людей. Батькам, ну, на щастя, вдалося вижити, бо вони молоді були, їх забрали на роботи, а старше покоління і діти відразу відправлялись у газові камери. Ми зараз бачимо, що все повторюється. І це ланки одного ланцюга, та агресія, та лють, з якою, значить, агресори Федерації Російської винищують і міста, і села, і без розбору там дітей, дорослих. Але там навіть і ідеї нема, там просто люта ненависть. Вшанувати жертв Голокосту прийшло чимало небайдужих. Серед них і представники Закарпатської ОВА. Безперечно, ми і разом з Європою, разом з іншими країнами світу покладемо край цьому, зробимо уроки, і я думаю, я би цього хотів, і, навірно, ми всі в ці дні про це думаємо, і ми про це молимося, і ми хочемо цього, щоб нарешті воно все завершилось, і щоб вже наступні покоління, наші діти, онуки і правнуки, дійсно читали це тільки в книжках. Одна з найбільших єврейських громад України знаходилася саме у Закарпатті. Згідно з обліком, який у 1944-1945 роках проводила надзвичайна комісія, край населяли понад 112 тисяч євреїв. У концтаборах Освенцима, Дахау та інших було знищено понад 100 тисяч осіб. Після війни повернулися додому лише 7 тисяч. Вічна пам'ять полеглим.